Є знижки до Дня Незалежності на Корвалмент. 10% в аптеках подорожних, БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на Лінекс Форте. 15% в аптеках подорожних, БАМ та Ощад. Це сніданок, прямий ефір. Ми повернулися 8 ранку рівно київський час. І зараз до пікантної, важливої, гарячої, злободенної теми і дуже довгої теми. Яка ще з 22-го року, триває. Рада ухвалила закон, який забороняє діяльність Російської православної церкви в Україні. 22-го року ініціатором цього законопроекту став ще Володимир Зеленський. І, в принципі, у суспільстві є велика підтримка цього, за виключенням там невеликих груп населення. Але, тут... Далі починається, знаєте, я кажу, стежте за руками. Редакція першого читання закону каже про одне, про логістичне впровадження цієї історії. Друге, вже проголосоване, каже про інше. І отут експерти сперечаються, щоб реалізація цього закону була виконана, що має бути в тексті закону. Одні кажуть, що закон для цього нормальний, інші кажуть, що просто за рік скажуть, що держава не виконує цей закон, це неможливо. Що відбувається? Про що ця історія? Олена Квітка зараз у серці, як кажуть, всі деталі зібрала, власне. МП Московського патріархату, який, в принципі, афілійований до РПЦ. Чи буде він афілійований далі за 9 місяців? Олена, що тобі відомо? Колеги, доброго ранку. По-перше, ми зараз у середмісті Києва. От позаду мене ви бачите заповідник Києво-Печерська лавра. Чому ми тут? Ну, по-перше, це одна з головних святинь не тільки столиці духовних, я маю на увазі, а одна з головних святинь взагалі всієї України. І фактично ось цей заповідник Києво-Печерська лавра, він фактично вже, що можна так грубо сказати, здійснив цей перехід церков. Я нагадаю коротенько перед історією. Ну, фактично, ось Києво-Печерська лавра, вона завжди була і є у власності держави України. Але раніше тут розміщувалася Українська православна церква Московського патріархату. І, власне, так було аж до січня 2023 року. 7 січня 2023 року, думаю, що багато хто пам'ятає, тут сталася фактично історична подія. Вперше за 300 з гаком років фактично православна церква України, вона повертається до лаври, і тоді тут божественну святкову різдвяну літургію провів Епіфаній, митрополит Київський і всієї України. І що це означало? Фактично, що Православна Церква України, вона повернулася до лаври і вона зайняла частину так званої Верхньої Лаври. І от в цьому випадку ці історичні події фактично передували декілька скандалів. Один з них – це відео богослужіння з лаври, яке було знято вже у 2022 році після початку повномасштабного вторгнення, коли по закінченню богослужіння, на цьому богослужінні просто почали прославляти Росію. Це, звісно, збурило громадськість, це відео потрапило в інтернет. Далі, у 2023 році, але вже в березні, ось, власне, Українську православну церкву Московського патріархату, яка була тут в лаврі весь цей час, її позбавляють, умовно розривають. Держава Україна розриває з нею договір оренди. Він був пожиттєвий і він був безкоштовний. Це означає, що Українська православна церква Московського патріархату має покинути лавру. Тоді було, пам'ятаєте, дуже багато протестів, віряни збиралися під стінами лаври, і фактично вони перешкоджали діяльності комісії, яка мала прийняти майно, яке було у користуванні Української православної церкви Московського патріархату. Фактично, та комісія, яка проводила аудит. Але попри всі ці і скандали, і протести, фактично, за січня 2023 року православна саме церква України, вона регулярно проводить богослужіння на території лаври. І саме в лаврі, в Києво-Печерській лаврі, знаходиться її чоловічий монастир. Ну, от така от, власне, такий кейс з лаврою. А, власне, що буде з іншими парафіями Української православної церкви Московського патріархату от в контексті цього закону? Аби правильно його трактувати, ми вчора поспілкувалися з експертом, з експертом-теологом, і ось що він зазначає. Ну, по-перше, згідно з цим законом, то закон забороняє існування однієї, фактично, існування і діяльність однієї релігійної організації, це Російська православна церква на території України, це абсолютно безкомпромісно, а отже, забороняє і діяльність у інших релігійних організацій, які можуть мати зв'язки, власне, з Російською православною церквою. Але що каже експерт? Що в реалії, на практиці,
що це не є забороною, а це фактично є обмеженням діяльності Української православної церкви Московського патріархату. Я хочу ще зазначити, що в законі точно не указується, що це мова йде саме про Українську православну церкву Московського патріархату, але якщо ми говоримо про релігійні установи, організації, які функціонують на території України і можуть мати зв'язки з Росією, то ми маємо на увазі, саме її. Так от, тут також ще варто зазначити, якщо ми говоримо про церкву, то, в юридичному полі такого поняття як церква не існує. Тому говорити про Українську православну церкву Московського патріархату ми маємо на увазі якусь певну парафію, якщо зовсім простими словами, то громаду. Громада, яка ходить до тієї чи іншої церкви Української православної церкви Московського патріархату. Так от, згідно з законом, ось ця кожна парафія, вона має 9 місяців після того, як закон набуває чинності, вступає в силу, 9 місяців, щоб добровільно взагалі змінити свій курс і розірвати можливі зв'язки з Російською православною церквою. От якщо цього не трапляється, то тоді в дію вступає спеціальна комісія від Державної служби України з етнополітики та релігійної свободи. І вона, знову ж таки, проводить такий умовний аудит цієї парафії. Якщо ця комісія підтверджує зв'язки цієї парафії з Росією, з Російською православною церквою, то дає цій парафії ще час, це від 30 до 60 днів, аби розірвати всі ці зв'язки. Давайте послухаємо експерта. Якщо в громаді виявлені зв'язки з Російською православною церквою, яка заборонена на території України, то тоді цю громаду можуть позбавити реєстрації і позбавити їх певних прав. Не можуть заборонити цю громаду, її не можна розпустити, не можна заарештувати членів цієї громади. Тобто громада може продовжувати існувати, збиратися десь по хатах. Якщо протягом цих вже умовно другого попередження, протягом цих 30-60 днів парафія відмовилася розірвати зв'язки Російської православної церкви, то тут остаточне рішення щодо долі цієї парафії приймає не ця комісія, а вже остаточну крапку в цьому рішенні ставить суд. Давайте послухаємо експерта знову. На практиці це означає те, що деякі громади, які належать до УПЦ, і лише ті громади, які користуються храмами, що належать до державної чи муніципальної власності, вони можуть бути позбавлені права використовувати ці церкви. Також їх позбавлять, очевидно, деяких ще там скидок на комунальні послуги тощо. Ці обмеження, які тільки що озвучив експерт, це, власне, той кейс, той випадок, який стався з Києво-Печерської лаври, тому просто припинили договір оренди, тому що, власне, заповідник Києво-Печерська лавра, він є власності держава Україна. Підсумувати, власне, все, що було тільки що сказано, то от в правовому полі, власне, всі ці громади Української православної церкви Московського патріархату, вони зареєстровані в органах державної влади. І згідно з тим законом, якщо все ж таки ці зв'язки з Росією будуть підтверджені, то фактично ці громади їх просто юридично позбавляють цієї реєстрації, але, власне, самі прихожани, сама громада, вона нікуди не дівається. Що також вчора проговорив експерт, після того, як рішення вже буде передано до суду, якщо навіть буде вирок вже фактично суду, то ця громада Української православної церкви Московського патріархата може це рішення оскаржити. Колеги, ось така ситуація з законом. Будь ласка, чорт ногу зламає там насправді, та? Але от бачиш, навіть титр під тобою написано, Рада заборонила Російську православну церкву. От в законі те, що ти нам пояснила, насправді там йдеться не про заборону, а про обмеження. І багато дуже шпарин у цій історії. І про відтермінування. Декілька разів, І насправді громаду, як таку, ніхто не заборонить. Я вже чекаю навіть, що десь за півроку, за рік ми будемо давати вам новини про квартирники Української православної церкви Московського патріархату, десь там на Печерському, на Печерських Липках. От, окей. Пасибі, дякую, що почала розбиратися ці історії. Ми тепер маємо уявлення, хоча про що йдеться, тому що дискусій багато. Олена Квітка, Лавра, все красиво і все заплутано дуже. Боже справиться. Дякуємо тобі, відпускаємо тебе, Олена.